вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Ну і, власне, сьогодні ми будемо говорити про, насправді, як вже говорять про це у світі, історичне рішення про отримання автокефалії Української православної церкви. І, власне, у нас у студії, сьогодні в М-студіо знаходиться копія документу про автокефалію Української православної церкви, копія Томосу. Ну і, власне, дякую сьогоднішнім нашим гостям за те, що змогли взяти участь у нашому ефірі. Це отець Віктор Худяк, настоятель Спасо-Преображенського храму міста Мукачева, капелан Мукачівського прикордонного загону. Владика Варсонофій, єпископ Ужгородський і Закарпатської Української православної церкви. Отець Сергій Потюк, настоятель Успенського храму міста Мукачева. Ще раз дякую вам. Ну і, власне, без перебільшень, що означає ця історична подія, отримання Томосу, отримання документу про автокефалію Української церкви? Владико, питання насамперед до вас. І поясніть, що означає цей документ, аби людям було зрозуміло, тому що багато усі чують Томос, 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 а, власне, що це таке? Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, пані Вікторії. Сьогодні, справді, подія визначна для нашого срібного краю, адже копія документу про автокефалію, незалежність Української православної церкви вже від сьогодні буде на Закарпатті перебувати. Так, що таке Томос? Це є прописані норми, правила існування помісної церкви. Це документ, в якому описуються усі, так би мовити, законодавчі бази для розвитку помісної церкви тої чи іншої держави. І ось, власне, ми бачимо перед собою цей документ. Такий він великий і водночас досить красиво оформлений. Писався він в одному з монастирів Афону, афонським каліграфом. Ось, і був 6 січня переданий нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію в Стамбулі, Вселенським патріархом Варфоломієм. Це рішення, яке ми пам'ятаємо, тягнулося ще з квітня місяця. Ось пізніше собор, вірніше не собор, а синод Константинопольської церкви Матері прийняв, все-таки затвердив цей томос, цей документ для передачі його нашій помісній церкві. Після об'єднавчого собору, як ми знаємо, що він відбувся в грудні місяці в місті Києві, в Софії, так, цей томос вже 6 січня був переданий нашому предстоятелю, що й собою завершило надання автокефалії Українській православній церкві. Тобто ми є вже 15-ю помісною церквою у диптиху православних церков світу. Що означає автокефалія Української православної незалежність. Церкви? Незалежність. Незалежність. Незалежність від жодного центру. Чому? Дивіться, більше як тисячу років українська церква, яка була на території Київської Русі, вона завжди залежала від когось. В першу чергу від Константинополя. Так, більшу частину вікової історії українська церква належала Константинополю. Пізніше вже по економії, як ми пам'ятаємо з історії, українська церква була певним чином і декілька часу під керівництвом Росії, російської церкви. Так? Тепер вже на сьогодні ми є окремі, незалежні, автокефальні від, і від Константинополя, і від Москви. Тобто в нас вже є свій предстоятель, ми є незалежні вже ні від кого. Тоді не можу вас не запитати, якщо ви кажете, що ми незалежні ні від кого, Українська православна церква, то владика Варфоломій, так, предстоятель Константинопольської церкви, надавав цей томос. Це чому так було? Тому що історично так склалося. Він вважається одним з перших, якби так. Так? Він вважається першим серед рівних, це найперше. Але в нього по канонах церкви, в єдиного з патріархів, 15 православних патріархів, він єдиний має право надавати томос, тобто цей документ про автокефалію новоствореним православним церквам. Я думаю, що Україна – це тільки початок. Я думаю, що автокефалію отримують і деякі інші країни. Наприклад, Білорусія, ми чуємо, зараз вже починає говорити про незалежність своєї церкви. Там далі буде і Чорногорія, скоріш за все. Ось це історія, вона продовжується. Не може світ залишатися ось 15 і все, так?
Громади живуть своїм життям, громади створюють країни незалежні. Відповідно, кожна незалежна країна повинна мати свою незалежну церкву. Правда? Як написано в апостольських правилах, що кожен народ має знати свого першого єпископа. Це ще поставлено святими апостолами, таке правило, і відповідно церква цих правил дотримується. Ось. Тому патріарх Варфоломій єдиний має право надавати такий документ. Тобто, створювати історичну правду для кожного народу. Ну, і ми знаємо історично так, що територія України, Київська Русь, була охрещена ще в 988 році. Тобто, вже в ті часи церква Руси, так, Київської Русі, очевидно, мала якісь певні свої історичні корені, так, свої переваги. Ну, ми пам'ятаємо з історії, як до князя Володимира приходили різні посланці, так. Правда? І він посилав посланців у різні країни подивитися на обрядовість кожної релігії, так? І пам'ятаємо, коли повернулися з Константинополя ці його посланці, вони сказали, що ніби перебували на небі, не мов би на небі під час богослужіння. І справді, ми коли чуємо прекрасний грецький спів, так, літургійний чи вечірнього богослужіння, ну ніби дійсно здається, що ти десь перебуваєш на небі, тому що настільки це молитовно підтримує, настільки піднімає дух, що справді десь перебуваєш в такому молитовному стані. Ось тому історично українська церква вже з того часу, з 988 року, отримавши першого ієрарха від Константинополя, вже жила по канонах церкви православної. Тобто канони наші не змінюються вже багато-багато сотень років. Вони єдині, написані святими мужами. І так і далі, дасть Бог, церква буде по тих канонах жити. Отець Віктор і отець Сергій, не можу вас не запитати, власне, що кажуть віряни про отримання Томосу і що зміниться у житті ваших парафій після отримання документу? Найперше, особисто для себе, скажімо, розумію Томос так, що ця автокефалія, надання автокефалії, це є наше майбутнє. Це є і майбутнє нашої церкви, і це є майбутнє нашої держави. Тому що ви бачите, що світ є змінний, і ми не знаємо, що буде через 100 років, через 200 років, але я думаю, що цей Томос, навіть якщо і колись, не дай Боже, буде окупація нашої держави, цей Томос буде говорити нашим людям, майбутнім поколінням, що от ми мали, ми отримали, ми можемо мати і свою церкву, і свою державу. І це важливо. Це, тому і в тому є така епохальність от, розуміння надання автокефалії і тому, що в нашій церкві. А прихожани, парафіяни наші дуже раді. Я беру по собі, по нашій роботі, по нашій церкві. Багато з наших парафіян свого часу, так, як можна сказати, перетерпіли від знайомих, від сусідів. Куди ви йдете? Ви йдете в неканонічну церкву, ви неправильно молитеся. А сьогодні оцей Томос, він говорить, що ми все робили правильно. Ми і тоді, і сьогодні були на правильній дорозі. Просто цей час треба було пережити, і цю роботу треба було зробити. Ми, як певні романтики, знаєте, робили, от, думали про майбутнє, робили наперед. І от, скажімо, раді, наші парафіяни раді, і на сьогоднішній день, навіть я бачу вже з останніх двох-трьох служб недільних, що в нас люди збільшуються. Отець Віктор, не можу вас не запитати, ви є капеланом у прикордонному загоні, так? Знаєте життя військових добре. Ну, власне, Томос – утримання незалежності української церкви, так, яка молиться постійно за воїнів наших. Звичайно, що всі капелани і військові переживають тим, переживали цим, буде Томос, не буде. Чому? Ну, були якісь такі настрої, знаєте, людей, які казали, а може вам не дадуть, а може не цей, не звершиться. Але ми, як казав отець Сергій, будучи такими романтиками, ми вірили, наскільки, що це потрібно. І, безумовно, навіть і військові, і взагалі не тільки військові, прикордонники, а і Збройні Сили України, кожен військовий, який доторкнувся до війни, вони ще більше розуміють важливість цього Томосу. Наскільки це є та річ, яка була духовно нам необхідна. Адже ми незалежні, ми вірили, ми служили і до Томосу. І ми були переконані, кожен священник Київського патріархату, служучи, ми були переконані, що ми робимо правильно.
Ми були впевнені в цьому. І просто це вінець отої роботи, яку ми робили. А прикордонники, військові, звичайно, що розуміють, що одним із тих причин, чому вони не сховалися, а пішли відстоювати незалежність нашої держави, і був цей Томос. Вони розуміють, що те, що вони роблять, це правильно і це дасть достойні плоди для нашої держави в майбутньому. Ну, власне, підтримка військових від духовенства завжди вкрай важлива. Ви теж, владико, неодноразово побували на Сході, так? І ви є капеланом нашої 128-ї бригади, штурмової бригади, звичайно. Завдання кожного священнослужителя, який працює капеланом, в першу чергу це є духовна підтримка воїна, моральна підтримка, тому що на Сході бувають різні ситуації. Катастрофічні ситуації, нервові напруження серед військовослужбовців. Священик не може до рук взяти зброї. Його зброя – це хрест і Євангеліє. І ми, як капелани, приїжджаємо до нашого війська заради того, аби підняти їх моральний дух, підтримати їх духовно. Помолитися, тому що молитва зціляє все. Різні негаразди, різні події, які відбуваються, можливо, вдома військовослужбовця, на ньому досить видні там. Багато ми знаємо, було і випадків, на жаль, і суїцидів, і, на жаль, таких нервових зривів. Ну, і за того ми їдемо туди, аби їх морально і духовно підтримати. Ось, і, власне, сьогодні я також спілкувався зі своїм командуванням і переконаний, що цей копію цього Томоса ми також представимо нашим військовослужбовцям, які зараз проходять тут строкову службу в нас в Мукачеві, так, заради того, аби і майбутні захисники вітчизни могли також доторкнутися до тієї частинки історії, яка вже, слава Богу, буде на Закарпатті. От ми, бачите, я завжди казав, що наше Закарпаття найліпшої. Чому? Тому що в нас найбільше храмів, ніж в будь-якому іншому регіоні, так, України. В нас найбільш колоритне населення, найбільш духовне, а тепер ми ще й маємо свій Томос на Закарпатті. Не тільки він буде в Києві, а вже й тепер буде на Закарпатті. Яка ще область може похвалитися копією цього історичного документа? Де він зберігатиметься, до речі? Він зараз зберігатиметься в Свято-Троїцькому храмі міста Берегу, буде виставлятися на кожне богослужіння. А зараз, після сьогоднішнього дня, він буде подорожувати по всіх парафіях нашої єпархії. Для того, щоб в кожному куточку Закарпаття кожен наш віруючий громадянин міг прийти, подивитися на цей справді історичний документ. Ну і, власне, ще раз вам величезне спасибі за те, що у нас і в наших глядачів є можливість подивитися на нього. Отець Віктор, отець Сергій, знову ж таки, не можу вас не запитати, що найбільше питають миряни про отримання Томосу, про отримання незалежності Української церкви, і що ви їм на це відповідаєте? Тому що, ну, ми бачимо, так, багато є інформації насправді. Держава підтримує ці речі. Але в пересічних розмовах що люди кажуть? Ну, в пересічних розмовах люди раді. Так само вони чекали на цей Томос, на цей документ, як і ми. Так само дуже переживали з квітня місяця, тому що давалося дуже довго, дуже працювалося, і ми все чекаємо. Але зі своєї сторони, як священника, я ще стараюся донести людям, що Томос – це не спасіння наших душ, це є документ. Це є утвердження нашої роботи тут, на цій землі. А ми ще обов'язково маємо спасати наші душі. І недавно я прочитав таку фразу, і навіть в цій неділі я людям про це говорив, що справжня служба Божа, вона не тільки в храмі, вона найбільше поза храмом. І от як справжня служба Божа – це є соціальна така робота і служіння священника, соціальне служіння. І от те, що робить наше духовенство, і владика Варсонофі, і отець Віктор, і інші наші священники, служіння військовим напряму, бо вони є капеланами. Ми, в свою чергу, стараємося допомагати, як нам виходить з нашою парафією, але от таке служіння – це є насправді служба Божа через людину, через тих, хто потребує цього. І от разом з Томосом, радіємо Томосу, але не забуваємо про те, як маємо поступати в житті як християни. Знаєте, Томос
є, як я вже казав, підтвердженням того, що ми були на правильному шляху. І найбільше таких запитань, які дають парафіяни, навіть і от прикордонники, військовослужбовці у цей період від квітня місяця, були навіть запитання, до мене досить дивні, чи варто було цей томос тієї боротьби. Я казав, томос вартий не тільки боротьби, але й вартий нашого життя. Це при умові, що ми дійсно віримо в те, що робимо. Бо коли ми розказуємо комусь, коли ми робимо в те, що дійсно самі щирим серцем і відкритою душею віримо в те, що робимо, це є труд, який благословений Богом. І дійсно цей томос, це є папір з одного боку, а з іншого боку це є те благословення Боже на нас, на наші труди, які ще раз підтверджують, що всі ті терпіння, бо кожен із священників може розказати таку історію свого творення і дороги до томосу, що, мабуть, можна довго слухати і в страхах переказувати це. Але цей томос, запитання людей, що він нам дасть, я кажу, найперше, він нам дасть доказ того, що все те, що ми терпіли, було недаремне. Ви знаєте, його дуже часто порівнюють з актом про проголошення незалежності України. Власне, маємо акт про проголошення церковної незалежності, так, Української православної церкви. Тому, очевидно, як ви кажете, так, це є документ, це є папір, але він, напевно, вартий був. Але того. Він важливий. Так, він щоб важливий, за нього боролися. Він важливий, найперше, нам він важливий, але найперше важливий, тим, хто казав, хто ви такі і що ви тут робите, ви взагалі ніхто і звати вас ніяк. І ви не канонічні, не благодатні і тому усе діло. Хоча кожен із священників розуміє, що благодать Божа на папері написана не може бути. Благодать, я казав, це в ділах, в справах, адже Господь казав, любіть один одного і по любові ваші пізнають, що ви мої учні, а не казав, дивіться, бо ви мали томос. Владико, в одному з інтерв'ю з вами, коли ми ще томосу не мали, пам'ятаєте, так, в жовтні, ви говорили про те, що все треба робити з любов'ю, і, власне, з любов'ю ви будете говорити, спілкуватися в діалозі з представниками інших конфесій, їх є дуже багато на Закарпатті. Як сприймають отримання автокефалії, незалежності Православної Церкви України? Розпочнемо з того, що надання нам томосу розпочалося з батьківської любові нашого Вселенського патріарха Варфоломія. Пам'ятаємо, як він сказав, правда, що як ми потім дамо відповідь Богові за тих людей, які не через свою волю залишились поза церквою. Так? Тобто він, настільки переживаючи українським народом, так, якому говорили, що там брати наші з інших конфесій не будемо причащати, не будемо сповідати, він настільки цим переймався, що от як ми скажемо потім Богові, що ми не вплинули на цю ситуацію. І ми бачимо, що з його батьківської любові цей процес розпочався, процес надання автокефалії. І благополучно він завершився. Я прийняв велику кількість вітань від наших братів з інших конфесій Закарпаття. Так? На жаль, спілкування з Російською православною церквою на Закарпатті, від них я вітання не отримав. Це закономірно. Чому? Хоча я впевнений, що їм потрібно трошки часу, аби звикнутися з цією нормою, пам'ятати про те, що вже на Україні нема розкольників, як вони про це говорили, а є справді вже канонічні ієрархи, священнослужителі, архієреї, є предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній. Ось, тобто люди мають з цим звикнутись. Але для того, щоб вони звиклися з цим питанням, ми повинні показати усім, що ми є християни, а якщо ми є християни, значить на всі негаразди, які будуть йти в нашу сторону, чи наклепи, чи наговорювання, і на томос в тому числі, так, і на насик, на архієреїв, на священнослужителів, ми повинні відповідати любов'ю. Це те, що я постійно пропагую і говорю. Тому що якщо ми взяли на себе
священичий сан, так, то ми повинні йому відповідати. Кожен з нас грішний, це правда. Але наші дії стосовно інших співбратів, мешканців того чи іншого району, за якими ми закріплені, повинні показувати все те, про що говориться в Євангелії. Іншого не може бути. Тому що, якщо вже серед нас не буде любові, то такій землі залишиться мало жити. Якщо вже між священнослужителями не буде любові. Чи готові ви до діалогу? Звичайно, ми відкриті до діалогу. Я, прийшовши на Закарпаття, ставши керівником Закарпатської єпархії, моя теза була першою така. Я готовий до діалогу, мої руки простерті до обіймів братських заради того, аби між нами всіма був мир. Ми повинні показувати цей мір, тим більше в такий складний для України час. В одному з інтерв'ю сьогодні ви заявили про те, що, власне, є вже кілька парафій, які готові перейти до Православної Церкви України. Ну, так. І, власне, не можу не запитати, яка правильна назва? Українська Православна Церква чи Православна Церква України? Значить, правильна назва – Українська Православна Церква, в дужках – Православна Церква України. Вона вже зареєстрована в Мін'юсті. Ось, і така назва буде вживатися вже постійно. Тобто, Українська Православна Церква – це історична правда. Ось, і відповідно, згідно нового законодавства, так, ми знаємо, що Верховна Рада внесла зміни у закон України про свободу совісті та релігійні віросповідання. Ось, відповідно, церква Московського патріархату повинна буде змінити свою назву, як на Російська Православна Церква в Україні, як є по всьому світі, так? Ось, і відповідно, ми вже як церква українська помісно, правильна назва наша – це Українська Православна Церква. Так, і вона так і надалі буде вживатися. Щодо ситуації на Закарпатті, чи готові ви прийняти нові парафії, чи є вже пропозиції, ми скажімо, від громад? Вже, так, ми приймаємо вже парафії. На сьогоднішній день перша парафія – це була в Минаї. Громада разом зі священнослужителем першою перейшла до нашої єпархії Закарпатської. Так. Другою парафією була парафія в Ясіні. Так, третя парафія також в Ясінів, там, тому що там 8 храмів Російської Православної Церкви. На вчорашній день в мене вже було 3 дзвінки від 3 громад, на сьогодні я вже можу сказати про 10. Тобто з кожним днем ситуація збільшується. Громади починають обговорювати питання приєднання до Православної Церкви України. Ось, і тут нема чому дивуватися, тому що всі зараз мобільні, всі люди мають доступ до інформації, бачать перехід парафій по Україні, адже ми знаємо, що вже на сьогоднішній день більше 200 парафій приєдналося по всій Україні до Української Православної Церкви. Відійшли від Російської Православної Церкви і приєдналися до Помісної Православної Церкви України. Відтак це буде на Закарпатті також. Звичайно, помаліше буде перехід парафій проходити в нас, в нашому краї, але він буде. І буде досить суттєвий. Власне, нове законодавство, наскільки воно врегульовує ці всі питання переходу церковного майна, парафій, підпорядкування? Значить, сьогодні прийняті всі умови для легкого вибору віросповідання наших громадян. Як ми знаємо, що громада керує храмом, так, церковною спорудою. Не може бути так, що архієрей, керівник там, чи священик є громада. Вона побудувала храм, все, це її власність. І громада вправі вирішувати, чи залишатися їй під юрисдикцією Російської Православної Церкви, чи переходити до Української Церкви. Це абсолютне рішення громади. Це прописане є зараз в законі. І для того, аби перейти до Української Православної Церкви, громада повинна зібратися на своїх зборах парафіяльних, ось, винести на голосування питання про вихід з підпорядкування там, чи Мукачівської єпархії Російської Православної Церкви, чи Хуської єпархії, так, Російської Православної Церкви на Закарпатті. І, відповідно, другим питанням вони повинні проголосувати за приєднання до Закарпатської єпархії Православної Церкви України. Так? Що зараз люди роблять? Відповідно, це записується в протоколі, подається мені, як правлячому архієрею Закарпаття, прохання від них, що просимо прийняти нас
до складу Закарпатської єпархії. Я цю заяву візую, видаю відповідний указ, і вже з їхнім старим статутом і з цим указом ми йдемо в обласну державну адміністрацію, де проводимо внесення змін в їхній статут. І відтак громада вже є в нашому складі. Тобто це нормальний процес, який раніше не був врегульований державою, зараз, слава Богу, він врегулювався, і громаді вже зараз набагато легше це питання вирішити. Тому що раніше колись було так, громада захотіла, ось, а священник не рахується з думкою громади. І виходить так, що люди залишаються на дворі осторонь, а священник собі виконує вказівки, дані йому його архієреєм, і не переходить разом з громадою. То зараз такого немає. Зараз, якщо священник не хоче йти разом з громадою, громада його культурненько просить з храму, ось, і сама переходить до нашої єпархії. Відповідно, ми даємо тоді нового священника туди до громади. Але будемо, ми стараємося, я закликаю всіх священнослужителів, які мають бажання переходити до нас, щоб вони ні в якому разі не боялися ні заборон, які будуть на них накладатися з інших єпархій, ніякої помсти, бо деякі священники мені з інших єпархій дзвонять і кажуть, владика, нам будуть мститися. Я запевняю, повну допомогу і юридичну, і моральну ми надамо таким священникам. Ми пам'ятаємо слова президента України, який заявив чітко, що допомога держави таким священнослужителям і громадам буде завжди. Час залякувань пройшов, він минув. Уже не той час, коли можна людину залякати. Наші громадяни зараз дуже розумні і свідомі, і знають, як зробити правильний вибір. А ті, хто вважає себе українцем і справжнім українцем, тому що час самоідентифікації зараз вже настав і є як ніколи, бо йде війна, правда? Йде війна не з кимось, а йде війна з Росією, яка на нас напала. І хто себе зараз вважає українцем, він повинен бути в українській церкві. Тому що церква – це є той чинник, який єднає, який допомагає бути незалежними і мати авторитет у світі. Це є голос громади і голос Господній, який зараз чітко волає, що ми є незалежні, а значить маємо мати свою церкву, дотримуватися цих правил і бути всім спільно. Тоді ми переможемо. Якщо ми будемо всі в різних місцях, значить ми не переможемо. Мусимо єднатися для подальшої перемоги. Отець Вікторе, отець Сергій, таке питання до вас. Можливо, воно трошки більш приземлене, так, як про ті речі, які говорить владика. Але церква завжди прагне, очевидно, йти в ногу із суспільством. Так? Молодий предстоятель церкви Епіфаній, так? Йому всього 40 років. Чи зміниться щось у ставленні, скажімо, до молоді, до певних традицій, які десь, можливо, і відлякували людей? Ну, елементарно, так, носіння хусток зараз активно обговорюється в мережі для жінок. Так? Питання одягу, питання, можливо, використання якихось комунікацій, якихось технологій сучасних, адже, ну, ми ж бачимо, що світ рухається вперед. Що про це скажете? Які певні, можливо, не знаю, традиції, якщо їх це правильно назвати традиціями, можна відкинути чи, навпаки, більш пильно до них ставитися? Ну, ви знаєте, що кожен священник, який дбав про свою церкву, про свою громаду, про те, щоб громади наповнилися людьми, це зовсім вік предстоятеля не грає ролі. Однозначно. Так. Дуже багато в такому випадку грає роль традицій, місцевих традицій. Але в будь-якому випадку можна робити так, якщо священник розуміє, що він робить, що незалежно, які навіть є традиції, люди можуть приходити до церкви і молодь теж можна залучати до церкви. Просто треба працювати, треба більше приділяти церкві увагу, відкривати недільні церковні школи, з цими школами, особливо з дітьми, працювати не тільки в церкві, але поза церкву. Це і подорожі, це і спортивні якісь ігри, це і в правильному такому, в дитячому поясненні, що означають свята. І це все, воно правильно впливає на молодь. І, скажімо, от наша церква, я бачу, що ті діти, які колись ходили до церкви, вони вже повиростали, вони вже починають одружуватися, женитися, і вони приходять до церкви, і вони ходять
ходять до церкви, розумієте? Тому вік предстоятеля не грає роль, навіть традиції не грають роль, тому що і в мене, скажімо, на початку були такі випадки, що от як я маю одіти хустину? Хустина – це не головне, так? Але як я маю одіти хустину? Ну, ви походіть без хустини. І я знаю, що пройшов деякий час, ця жіночка наділа хустинку сама. Розумієте? До всього має приходити певне таке розуміння і свідомість. Ми маємо трошки, як на мене, це дуже добре, що в нас зараз відбуваються такі зміни в церкві. Це дуже добре, що нам автокефалію надає Вселенський Патріархат, це як Європейська церква. Бо за часи Радянського Союзу, коли ми були в такій окупації, і це і духовні окупації, або в духовному обмеженні, такому кордоні, дуже таких різних понять прийшло із російської сторони. Не можна сидіти в церкві, хустина має бути, поклон має бути дуже сильний, хрест має бути покладений на себе дуже сильний, там відношення до певних таїнств, яке зараз ми бачимо навіть Вселенській церкві, Вселенській патріархії, зовсім інше. Навіть теж святкування Різдва Христового, ці дати, розумієте. Ми маємо на сьогоднішній день насліддя російської церкви. Якщо ми дивимося на Європейську церкву, це трошки інша традиція церкви, навіть трошки інша традиція богослужіння, навіть трошки інша традиція відношення людей до церкви і відношення церкви священнослужителів до людей. Мені зараз дуже сподобалося наш митрополит Дмитрій Львівський після того, як вони там відбули цю першу літургію з предстоятелем нашим новим із Вселенським патріархатом Варфоломієм в Константинополі. Він дуже гарно таку дав статтю, що є різниця. От є різниця, ту службу, яку ми ведемо, вона є з російщина, а ту, яку є, веде Вселенський патріархат і патріарх, і це духовенство. Він казав, що він отак відчув в цій своїй статті, що він відчув на цій службі отаку благодать Божу, які відчули ті посли від князя Володимира Великого, які казали, що ми не знаємо, чи ми були на небі, чи на землі. Так само можна цю статтю знайти його, і він так каже, що було це відчуття на цій службі такого неземної благодаті, знаєте. А в чому полягала ця неземна благодать? В дуже братському відношенні Вселенського патріарха до всіх тих, хто зібрався навколо трапези, тобто престолу, служити службу. І тому ми із наданням автокефалії, з тим, що відкривається перед нами Європа і європейське розуміння церкви і православ'я, ми можемо трошки теж в тому змінювати ситуацію. Отець Віктор, як збираються змінюватися, можливо, священники, аби стати більш ближчими до людей, аби церква стала більш ближчою до людей, каже отець Сергій, більш, не знаю, чи правильно так буде сказати, але більш сучасною, більш близькою до європейських традицій? Звичайно, церква мусить дивитися на сучасне життя. І в церкві є вже багато речей, про які колись не думали, а інколи навіть казали, що не можна, але вони зараз є в житку церкви і нормально сприймаються всіма. Ну, одним із прикладів є так звані електронні дзвони. Ну, могли ми колись собі таке придумати, що таке може бути? Звичайно, що ні. Але зараз є, і ми нормально до цього ставимося. І до таких нововведень у церкві, звичайно, що ми маємо ставитися якось з розумінням, знаєте, щоб не було чогось забагато. І щоб воно в основі не перечило тим основним догмам церкви, які мусять бути збережені як основні. А все це служіння, підводячи під нове служіння, чи як кажуть, під європейське служіння, воно має бути враховане потреби сучасної молоді. Знаєте, одним із прикладів, хочеться сказати, без хустини не можна заходити до церкви. Чи завжди ми знаємо, чому людина забігає до церкви?
ну, є, відчула потребу, відчула якусь, якась біда, щось сталося. Ну, не завжди, ну, в сучасному світі наші жінки носять хустини з собою в сумочці. І коли є велика потреба зайти до церкви, невже ця хустина має стати пересторогою? Невже Бог не прийме ту людину без хустини? Звичайно, що ні. Я хочу перебити це Віктора і нагадати усім телеглядачам життя преподобної Марії Єгипетської. При кінці свого життя вона перебувала в пустелі, і вона була повністю нага, тобто голою. Волосся її тільки покривало. Хіба вона не досягла спасіння? Її по сьогодні називають матір'ю усіх монахів, тому що її молитва настільки була сильною, що старець Зосима навіть бачив, як вона підносилася в повітрі. Настільки Бог її обдарував цією силою молитви. Тому повторюю ще раз і хочу звернутися до всіх парафіян. Люди повинні пам'ятати одне, що якщо вони вже прийшли до храму, ніхто зі священнослужителів не може заборонити людині прийти до сповіді або до причастя. Якщо людина вже прийшла до сповіді, вона кається, священик зобов'язаний її посповідати, чи вона в хустині, чи вона без хустини. Також зобов'язаний причастити, тому що Господь сказав, їжте і пийте всі, це є тіло моє і моя кров. Так? Те, що існує оця от практика недозволу іншим конфесіям сповідатися в монастирях, чи в Почаєві, чи в Києві, бо бачите, вони з інших конфесій. Так, це практика неправильна. Ніхто не вправі забирати від людини спасіння. От подивимось таку ситуацію. Якщо людина прийшла до храму і просить священика посповідати її, так? Священик відмовляє, каже, що ти там розкольник, неблагодатний. Людина виходить з храму, хапає людину інсульт, людина помирає. Так, за порогом храму. Вона прийде до Бога чистою чи в гріхах? Звичайно, вона прийде чистою, тому що ці гріхи, які священик їй не відпустив, відпустить Господь. Бо людина прийшла з наміром. Вона прийшла для того, аби зцілитися, очиститись духовно. А священик, який зобов'язаний був їй очистити її гріхи, відпустити, він цього не зробив. Тому повторюю ще раз. Якою б людина не була, чи в хустці, чи без хустки, ідіть, люди, до храму, поки є можливість. Поки ми можемо туди дійти на своїх двох ногах, не чекаємо, щоб нас туди занесли шестеро, бо тоді вже буде пізно. Вже тоді ми посповідатися не зможемо. Ось, традиція, як зараз говорить наш блаженніший, носіння хустини жінкою, вона є в церкві досить давно, склалася вона. Церква не заперечує проти того. Жінка може покривати голову, але коли вона хоче зайти до храму, і, ну, на жаль, немає в неї хустини, так що і будь поза храмом. До Бога приходили всі. Пам'ятаємо історію з Євангелія, коли жінка, яку називали розпусницею, прийшла до Христа, де він перебував в одному з будинків, почала плакати, омивати йому ноги своїми сльозами і витирати своїм волоссям. Її почали засуджувати, навіть апостоли, так, що як же ж вона мала право. А Господь став на її сторону і сказав, іди, відпускаються тобі твої гріхи. Тобто Господь же ж прийняв її. А хто ми такі, що ми не приймаємо своїх братів чи сестер? Якщо Господь нас приймає, хіба може хтось сказати, що він безгрішний на землі? Не може. І от відповідно, якщо Господь приймає до себе, то і священик зобов'язаний таку людину, чи в хустці вона, чи без хустки, прийняти, звершити всі необхідні таїнства, про які людина просить, ось, і щоб людина вийшла з церкви задоволеною і з великою благодаттю. На то вона і церква існує. Це дім Божий, де людина повинна отримати не тільки благодать, а й заспокоєння в своїх проблемах. Що скажете нашим глядачам на завершення, так, тому що час нашого ефіру добігає до кінця, власне, на такій ноті, отець Сергій, так, ви хотіли продовжити? Я хотів продовжити, просто
Тобто ще треба, якщо до хустки і до подібних, як хустинка в церкві в жінки, правда, правильно треба пояснювати, звідки ця традиція, чому вона є і що вона дає. Якщо ж говоримо про хустинку на жінці, це коли жінка одіває хустинку, вона уподібнюється Пречистій Діві Марії. Я думаю, коли жінка це знає, що вона уподібнюється Богородиці, вона сама надіне хустинку. А просто, як у всьому, треба правильно донести, пояснити, і люди будуть виконувати те, що потрібно. Починаючи нашу церкву, будівництво, недалеко, коли в церкві жив чоловік, він якось зайшов і каже, він був військовий, каже, я не розумію, як це можна, чого я маю бити поклони в церкві, або на коліна ставати молитися. Пройшло 2 роки, він саме довше стояв на коліна і саме перший бив поклон. Розумієте, це все приходить з часом, з розумом, з Божої волі для людини. І просто все треба вміти пояснити. Але насправді, що забороняти ніхто не має права звідти людині це до церкви і до Бога. Отець Віктор, що скажете на завершення Закарпаття? На жаль, дуже багато людей, і інколи для них є пересторогою на запитання, чому не йдете до храму, чому не йдете. Ви знаєте, ми не знаємо, як там себе поводити правильно, і боїмося того, що знайдеться хтось у церкві, що скаже, ти неправильно став, чи неправильно перехрестилася, чи ще щось неправильно. І ми боїмося йти. Я таким людям завжди кажу, ви поки не прийдете, доти не навчитеся. І, звичайно, що найбільше залежить від настоятеля, який зобов'язаний пояснити всім, що той, хто приходить, приходить до Бога. І як він перший раз прийшов, неважливо. Важливо, для чого він прийшов. І прийде час, і вони навчаться, як поводитися в церкві. Вони зрозуміють, саме головне, для чого це. Головне – іти до Бога. Бо Бог один, а доріг до нього дуже багато. І головне – прийти. А вже оці традиції, звичайно, ми розуміємо, що в кожній церкві є, на жаль, але є жіночки, які все знають і дуже всі хочуть, мають бажання велике навчити, і вони кажуть, що це з любові. Але ми повинні розуміти, що Бог є любов. І чим ми менше будемо старатися навчити когось докорами, тим більше буде прояв нашої любові. А любов є в смиренні і в милосерді. Володимире, що скажете закарпатцям на завершення? Хочу побажати усім Божого благословіння, в сім'ях миру. Хочу побажати, щоб кожна наша закарпатська родина ніколи не знала болю втрати, тому що у нас справді багато є родин, які своїх синів відправили на фронт. Хочу побажати усім мирного неба. Господь, вірю, створить такі умови, що наша Україна буде одною з найбільш процвітаючою країною Європи. Ми ще рік тому навіть не здогадувались, навіть не думали про те, що вже на це Різдво у нас буде не тільки святкування Різдва Богомладенця, а ще й духовна Пасха, отримання автокефалії нашої церкви. Тому кажу всім людям, Господь про нас піклується і створить такі умови, що наша Україна буде найуспішнішою. І кожна наша родина буде найкращою серед усіх їх рівним по іншим народам світу. Ось. Бажаю всім успіху, здоров'я і не забувайтеся, кожної неділі приходити до храмів Божих. Дякуємо вам. Дякуємо. Власне, нашим глядачам, що залишається мені вам сказати, живімо з любов'ю, як про це сьогодні говорять наші сьогоднішні гості. Говорили ми сьогодні про автокефалію, про незалежність української церкви та про те, як, власне, жити в цьому світі. Тримайтесь, все буде добре.